Антикорупційні органи в Україні мають існувати окремо від державної системи. В цьому впевнена Юлія Тимошенко. Сьогодні вона зустрілася з представниками 23 антикорупційних організацій, пообіцяла, що невдовзі проведе зустріч із громадськістю, аби обговорити єдиний план дій. Ми хочемо презентувати вам цілісну систему, яка буде реально не допускати навіть системно такого наслідку, як корупція. І я вважаю, що нічого більш важливого немає, ніж між президентськими і парламентськими виборами докласти якихось неймовірних зусиль для того, щоб спробувати через референдум, через, наприклад, дуже спільну і сильну роботу громадянського суспільства з умовно майбутніми можливими президентами, продумати, яка архітектура країни мусить реально принести нам ті очікувані наслідки, і в тому числі це боротьба з корупцією.